Industrial Art Platform Human Rock Live. Телеканал IUA представляють благодійний телепроект Human Rock Live Stop Rosia. 24 рок-гурти, 24 регіони України. Рок-фронт для найпотужнішого у світі українського фронту. Для перемоги. Рок-музика високої якості мислення. Драйв української перемоги пульсує у венах нашої незламності. ЗСУ Forever. Разом ми Rock Life. Скеля життя. І ми переможемо. Слухай український продукт, бо ти того вартий. Вітаю вас, з вами Human Rock Life на першому волонтерському телеканалі України IUA. І мене звати Яна Вінюкова. І вам може здатися, що я сьогодні одна, а ні. Сьогодні зі мною на зв'язку Олексій. Це один із вокалістів гурту Фаренгейт. Привіт, Олексію. Привіт. Як настрій твій сьогодні? Чудово, ще поспати трішки. Ну, встигнемо. Скажи, будь ласка, для мене, коли я почула вашу назву, побачила, як називається перший альбом, це антиутопічна історія, 451, Фаренгейт, щось пов'язано з Реєм Бредбері, чи мені здалося? Так, це був такий омаж Рею Бредбері, від якого ми з басистом особливо фанатіли. І враховуючи те, що, в принципі, спочатку гурт називався ніби як в честь температурної шкали, мені здалося дуже логічним, що ми маємо використати цю аналогію. А чому взагалі таку назву саме обрали? Історія давня, вона назва з'явилася ще до того, як я прийшов в гурт. На одній з репетиційних баз хтось після хорошої такої вечірки неправильно написав цю назву. Ну, тобто температурну шкалу, а взагалі це була Encounter команда, тобто такі спортивні міські ігри якісь, і деякі члени гурту брали там участь. Тобто і хтось неправильно написав, і всі подумали, о, блін, прикольна назва для рок-гурту. Угу. На той час гурт взагалі не звався ніяк, їх було декілька і тому подібне, і от цю назву взяли в новостворений гурт. Розкажи, саме якщо гурт з'явився у 2008 році, правильно? Ти зараз кажеш, що були такі кілька гуртів, з'єднались в один. Розкажи саме історію. 2008 рік, це вже давненечко сталося. Так, тоді було багато гуртів в Рівному, всі плюс-мінус знаходились в одній локації, на гаражах, як це зазвичай відбувається в субкультурах. І я на одному з концертів познайомився з гітаристом одного з гуртів, які проводили репетиції на цьому гаражному масиві. І ми почали разом тусуватися, познайомився з іншими учасниками команди. Вони теж репетирували в гурті, який потім стане Фаренгейтом. І якось ми подумали, чому не додати ще більш жорсткого вокалу. І після того ми вже записали декілька пісень, ну, тобто вже оформили цей гурт щось повноцінне. Саме ось ця повноцінність, про яку ти кажеш, це 2008 рік, чи це з'явилося згодом? Так. Так, згодом, чи так, 2008? 2008 рік. 2008 ви вже стартанули. Слухайте, ну ви, ти з'явився саме теж у 2008-му, доєднався? Чи трішки? Так. Так, тобто це вже, боже, як таку кількість часу продовжувати творити, писати, співати, як втримати ось це все ентузіазм з 2008 року? Ну там вже і ковід, і анексії, і повна масштабка, просто виживши. Так, ну у нас є такий негласний девіз, ми всіх переживемо, тому що на нашій пам'яті розвалилося достатньо гуртів, а ми досі є, і ми досі існуємо, нехай не дуже популярні, але активні. Так, ну, насправді ці всі перепони. Були оці, от ти кажеш, я тебе трохи через зв'язок, у нас так трохи відстає конект. Пережили багато чого. Були кризи саме у гурта, моменти, коли, можливо, хотілося розпастися, чи якось якісь кризові. 2008 рік, це дуже багато часу. Ну, прямо, щоб розпастися, такого не було, але були такі складні моменти. Один із них, перший, це коли наш інший вокаліст пішов служити в армію, це ще було раніше, тобто срочна служба.
Потім декілька разів у нас помінявся склад, не так, щоб він аж дуже сильно мінявся, але це теж для нас було таким моментом, який на всіх повпливав, тому що ми всі друзі, ми навіть родина в деякому сенсі, тому що ми там куми між собою і тому подібне. Тобто, для нас всі люди були дуже близькі, для нас втрата кожного там з учасників гурту дуже сильно відбувалася на творчості. Були дійсно такі періоди, коли ми нічого не робили, але ми ніби як існували, були в такому підвішеному стані. Угу. Ти кажеш, що один із учасників пішов служити. Це було при анексії, я так розумію, одній із. Це ще. Ні, це було ще раніше. Ще раніше. Ага. Я пропоную нам зараз познайомитися з творчістю вашого гурту. Почуємо перший трек. Він називається у нас, дай мені згадати, «Падаю вниз». Розкажи, будь ласка, що це за трек, коли він народився і про що він? Зазвичай історія будь-якого трека це з того, що гітаристи приносять якісь наробки. Ми стараємося відчути певну атмосферу в цих наробках, і тоді вже народжуються слова, концепція і так далі. «Падаю вниз» – так само одна із депресивних пісень. На жаль, дуже багато таких саме якихось по атмосфері депресивних, але, знову ж таки, творчість – це ємність, в яку потрібно виливати певні емоції. І краще зливати такі негативні емоції в якусь річ, яка допомагає людям розрядитися, ніж виливати її на інших і тому подібне. Я пропоную послухати, що ж там у вас сталося з цього, з цієї ідеї і з такого настрою поділитися з глядачем. Будемо наш настрій зараз, який може бути трохи депресивним, і це нормально. Подивимось, як можемо його підкреслити чи подивитися з іншої сторони. Прошу. Кожен раз, коли я був один, рахуючи потік своїх хвилин, і я вважав останнім кожен день. Падаю вниз, падаю вниз, падаю вниз, падаю, падаю вниз. Кожен раз, коли я був один,
з вами Human Rock Life. Олексій, коли цей трек був написаний? Я, якщо чесно, і не згадаю. Це до повномасштабного чи після? Це після. Після вже. А ваша музика змінилась з приходом повномасштабного вторгнення? Змінився ось ваші настрої? Щось відчули? О, безперечно. Насправді, 14-й рік попливав на нас доволі сильно. У нас було декілька пісень, присвячені саме такій навколо мілітарі тематиці, тематиці втрат, військових дій і тому подібне. Ну, але, звісно, повномасштабна війна в повному обсязі на нас повпливала. Я помічаю, що наші треки стають якимись більш темними по настрою. Це при тому, що і раніше в нас, в принципі, були доволі депресивні тексти місцями, але зараз вони якісь такі на грані істерики, знаєте, сміху і плачу, тобто чогось такого життєдайного і навпаки якоїсь депресії. Ваш гурт з початком повномасштабного вторгнення був на паузі, можливо, творчій паузі. Як війна почалась повномасштабна саме для вашого гурту? І скільки ви були от в цьому першому процесі до того, як знову почали творити? Для мене особисто повномасштабна війна почалася з дзвінка сестри, чоловік якої теж військовослужбовець. Вона сказала: приїжджай за мною в Київ. Ну, на той момент вже в наше місто прилетіло дві ракети. Я вирушив з дружиною її забрати. По дорозі, звісно, бачили, що відбувається. Паралельно читали там твіттер і тому подібне, щоб слідкувати за новинами. Всі хлопці мені передзвонили, ми скоординували наші дії. На наступний день ми пішли до однієї з військових частин допомагати копати загородження, носити мішки з піском. Наш басист Сашко відразу проникся, ну, такою активною волонтерською діяльністю, тому що у нас дуже багато і колег, і родичів, і друзів, які відразу пішли у військо, і до того були ще в зоні ООС і АТО. Тобто це не перший наш досвід волонтерства. І дуже масштабно це все закрутилося. От, дехто з учасників гурту пішов відразу добровольцем, фактично на початку березня. Ну і дуже, це дуже круто. Кожен українець, дякую, хто допомагає зараз, це важливий час, це супер круто. І те, що ви активувалися одразу, це прям дуже круто. Через скільки ви почали знову чи то писати треки, чи, можливо, перший благодійний концерт? Ось коли була той момент, коли гурт знову після цієї волонтерської, чи під час, коли ви знову стали на свій творчий шлях саме? У нас були декілька недороблених пісень, скажімо так, які ми, в принципі, почали дороблювати якраз незадовго до повномасштабної війни. І з початком повномасштабної війни наш гітарист Дмитро, який навчався в Польщі, повернувся в Україну, кинув навчання для того, щоб бути тут і допомагати зі всім. І ми вирішили, ну, якщо він вже тут, і ми всі в зборі, то, напевно, треба буде зібратися, коли буде можливість, там, можливо, якась відпустка в учасників гурту, там, з війська і так далі, щоб доробити ці пісні. Ми дуже оперативно над всім працюємо зараз. Ну, типу, там, якщо раніше нас займало місяці від ідеї до реалізації, то зараз в нас немає такої розкоші. Ми дуже активно долучаємось до процесу, поміняли деякі, скажімо так, менеджерські процеси, типу, декілька учасників іде, робить одну частину роботи, потім доєднуються інші учасники для того, щоб пришвидшити процес. Тобто зараз це так доволі швидко, так з ваших слів, здається, що це вже навіть не творчий процес, а більше так потужна робота. Правильно? Ну так. Зараз з часом доволі складно у всіх і треба цінувати кожну хвилину, тому, ну, взагалі, я думаю, у всіх сприйняття часу дуже змінилося. Рік видається днем, а день роком. Ну, типу. Так, це правда. Це правда. Наступний трек, який ми почуємо від вас, називається «На самоті», здається, да? Правильно? А в самоті, так. Це, я так розумію, теж він був після повномасштабного вторгнення. У вас взагалі так, якщо подивитися ваш Ютуб, то ви вже багато встигли, насправді, як мені здається. А про що саме цей трек? А що ми почуємо, як народилася ця музика? Виникла така ідея
зробити якусь більш таку ліричну пісню, де, можливо, менше агресії, але яка передавала певну ідею. Конкретно це проблема ПТСР, військових, які повертаються з зони бойових дій, цивільних, які попали під обстріли і тому подібне. Так як у нас є декілька таких кейсів, скажімо, серед знайомих, ми бачили, як ця штука страшно діє взагалі на суспільство і як з ним складно боротися. І ми вирішили написати цей трек. Теж доволі оперативно і швидко написали, фактично там не сильно редагували якісь моменти. Типу от плюс-мінус, як він сирий написався, так ми його там і закинули на зведення. Такі серйозні теми, і ви так глибоко... Наскільки це важко взагалі, ось тим паче, що у вас такий оперативний настрой, ось такі теми, наскільки вам важко взагалі ось зібратися і зробити продукт, і зробити якісний продукт? Та по-різному буває. Іноді комусь можуть не подобатись слова, якісь моменти в мелодії, але, ну, знову ж таки, ми приходимо до висновку, що часу у нас обмаль. Якщо нам вдається поміняти моменти, які всім не подобаються, ми їх міняємо. Якщо вони плюс-мінус влаштовують всіх і не сильно там дратують, наприклад, чи не сильно хотілося б їх поміняти, то ми стараємося це зробити пошвидше. Давайте почуємо трек «На самоті», тож прошу. We'll be right back.
З вами Human Rock Life, і почули щойно трек «В самоті» від Фаренгейту. І я хочу спитати, Олексій, дуже, ось знову повертаючись до цих наших буденних тепер вже, на жаль, тем, чомусь мені здається, що оскільки у вас дуже багато волонтерської діяльності, оскільки ви почали свою допомогу не тільки з повномасштабного вторгнення, а були ще й раніше, і я впевнена, що зараз у вас дуже багато благодійних концертів і благодійних зборів. Чи була якась одна історія, чи може більше, які ось дійсно, чи була якась така особлива для вас історія чиясь, яка потребувала допомоги чи ще щось? Тобто за цей час якась історія, якусь хочеться розказати, бо саме ось такі треки, наче ви супер відчуваєте це все, супер знаєте це все. Насправді концертів ми не даємо. У нас було, здається, всього два концерти з початку повномасштабної війни, виключно благодійного характеру, через те, що там знайомі друзі попросили і так далі. А конкретно по волонтерській діяльності, то так, збори є постійно, там ми підраховували, ну, напевно, не гарно взагалі говорити про кошти і так далі, але там тільки особистих наших коштів, типу, як гурту пішло більше 100, напевно, 20 тисяч доларів уже. Тобто це не враховуючи ще донатів від інших людей і так далі. Та з історій, блін, кожна історія якась така, ну я не знаю, буває таке, що ти там, є затримка певна, наприклад, там десь з Польщі треба привезти якусь штуку, щоб вийшло дешевше, переправити бійцям, потім дзвонить дружина цього бійця, каже, вже не треба, знайдіть, може комусь треба буде. І ти такий стоїш абсолютно в холоді і, ну, не можеш ніяк зрозуміти. Або хтось не пише тобі тиждень, а ти заходиш на громаду того міста, де він жив, дивишся, ну, і розумієш, чому він тобі не телефонував. Мій кум, хороший друг дитинства Льоня, 79-ї бригади десантно-штурмової, зараз служить, і його дружина мені написала одного ранку: Льош, треба якогось рюкзака підібрати в бліндаж. Прилетіла ракета, Льоня, ну не ракета, там снаряд прилетів, Льоня лише один лишився живий. І типу таких історій постійно, кожен день купа, і я не знаю, як взагалі є люди, які тупо цього не помічають. Тобто історія про чмобіків, там, як там їх легко гнати і так далі за кордон, ця вся історія, вона, я думаю, абсолютно несправедлива. Ну люди ж не дурні, їм треба говорити правду, що треба допомагати, це складно. Ми виграємо, але просто треба трошки попахати для цього. Я дякую, що ти поділився цими історіями і за допомогу, і за все це дійсно вражає. Але це обов'язок зараз кожного з нас – допомагати тим, хто боронить. Мені здається, ти сказав таку фразу, що може некрасиво казати про гроші. Це настільки зараз важливо, і своїм прикладом ви надаєте теж людям ось саме цей приклад, тому що зараз наша допомога супер важлива кожного українця. Хтось боронить на фронті, хтось робить щось тут, допомагає, донати. Це наш прямий обов'язок. Ми обов'язково переможемо, але нам треба допомогти нашим хлопцям, завдяки яким ми сьогодні можемо бути тут. Ми сьогодні можемо спілкуватися, дивитися це відео. Тому долучайтеся обов'язково кожен день кава. Знаєте, така традиція зараз вже популярна, мені здається особисто, що вона дуже важлива. І хлопці, я дякую, що ви допомагаєте теж настільки активно, і це супер круто. Наступний трек говорить сам за себе. Бог помер в Маріуполі. Краще, мені здається, і не скажеш. Розкажіть саме історію цього треку, також що ми почуємо. Адже назва, ну, просто дуже яскрава, дуже красномовна. Це якраз було після подій в Маріуполі, коли наші захисники якраз вже виходили на Азовсталь. В мене в окупації померла моя рідна хресна, вона ж татова сестра рідна, мого тата. Деякі родичі лишилися в окупації, мене щось тоді дуже сильно накрило, я буквально за 5 хвилин накидав текст. Він тому такий, можливо, десь місцями простуватий, банальний, але ми знову ж таки нічого не поміняли в ньому. І наш гітарист Дмитро
вночі прочитав і сказав, я йду беру гітару. І він накидав буквально це теж за день. І фактично у нас на третій день вже була готова пісня з плюс-мінус придуманими партіями, концепціями. Ми її швидко зробили. Дуже швидко і натхненно. Я пропоную нам послухати, не тягнути, тож Бог помер в Маріуполі. Прошу. Мала та й вирвані коси. Було так давно, але боляче досі. Руки ламала та й вирвані коси. Було так давно, але боляче досі. Руки ламала, та й вирвані коси. Було так давно, але боляче досі. Гортала новини, дивилась відоси. Давай коридор, там голі та босі. Кричала безмовно, просила, давайте. Усі відвернулись, тож карма ви знайде. Бумеранг вертається, суки, тікайте. Хуля запущена, всіх вас там знайде. Ми за вас молимось, тільки не рухали. Де ви були, коли в двері вам стукали? Хай Бог помагає, дверима грюкали. Я знаю одне, Бог помер в Маріуполі. Він помер у театрі з написом «Діти», в шкільному автобусі напіл розбитому. Нам дали вибір стояти й горіти, лишитися кров'ю в бетоні і плитах. Помер по радянці сі кров'ю у бучі. Може коригував, а може сам мучив. Дивився, сміявся на могили у скверах. Чи ставив печатки на секретних паперах. Кричала, просила і вже навіть не плакала. Плаче лиш той, кому є що втрачати. Ще плаче лиш той, хто до смерті залякана. Смерті немає, лиш попіл із гари. Зі поранені болем, сиренами, звуками. Збитими шибками у вікнах фігурками. Де ви були, коли ми всі стукали? Я знаю одне, Бог помер в Маріуполі. З вами Human Rock Life. Подивилась ще один трек «Бог помер в Маріуполі». І Олексій, якщо чесно, мені навіть важко зараз розмовляти, бо це настільки... ну це супер, супер, супер круто. Прям, мені здається, для кожного українця це, ну не знаю, просто по струнам моєї душі. Скажіть... Дякую. Про ваші найближчі плани, я так розумію, що ви більше, якщо ви кажете, що концерти було всього два, тобто ви зараз більше, я так розумію, займаєтесь саме, творчість є, але саме в концертах благодійних ви поки не плануєте. Чи як? Які плани самого гурту? Ми домовилися, що якщо це буде щось відносно масштабне, де там, наприклад, абсолютно всі збори йдуть на військових, чи просто ну, якісь дуже хороші знайомі запропонують, ми розглянемо цю пропозицію, але є певні моменти, які не дозволяють нам вибирати точну дату, коли ми можемо, наприклад, грати і так далі.
Ну, тому не знаю. Ми більше зараз фокусовані саме на тому, щоб зробити багато нових пісень, наприклад, і тоді вже презентувати десь повноформатник, там, орієнтовно після закінчення війни і так далі. Ну, я так розумію, що, так, судячи з ваших треків, тобто ви дуже плідно працюєте над своїм матеріалом зараз. Хотілося б більше. Хотілося б більше. Так. Наскільки це взагалі в реаліях нашого часу для гурту ось настільки... Хотілося б більше, тим не менш. Мені здається, що темп у вас досить гарний. Наскільки це важко зараз? Дуже важко. Частина відбувається в онлайн-режимі, можна сказати. Тобто ми там перекидаємось ідеями. Коли є час, можемо зібратися там не в повному складі, на нашій репетиційній базі щось накидати. Знову ж таки, в онлайн-режимі скинути іншим для оцінки. І, ну, от в такому режимі зараз все відбувається. Не так, як, наприклад, раніше, коли ми могли зібратися і там цілий тиждень, кожен день собі приходити у вільний час, робити трек. Але, як не дивно, ця схема працює зараз якось навіть ефективніше, ніж раніше. Можливо, тому що якраз оце відчуття, що в тебе дуже мало часу, і тобі потрібно це зробити. Я сподіваюся, що зовсім скоро ми переможемо і зможемо зібратися ви гуртом, потім прийдете до нас вже саме в офлайн режимі, ми з вами поспілкуємося, відсвяткуємо нарешті, і ще все буде добре. І у нас вже залишається зовсім небагато часу, у нас є традиція, що наші гості звертаються до українців з тим, що хочеться сказати, свого натхнення, підтримки, чогось того, що хочеться сказати саме в цей час. Тож, Олексій, прошу. Я хочу сказати, що ми обов'язково переможемо, але для цього є одна умова. Ми всі повинні брати ту чи іншу участь в допомозі обороні України. Коли люди кажуть, я плачу податки, я вже допомагаю, насправді ні, ти просто платиш податки, тому що це твій громадянський обов'язок не вбивати інших людей, слідкувати за правилами дорожнього руху. А от донатити – це честь. Для тебе це має бути честь, тому що ти допомагаєш кращим з кращих, кращим людям нашої країни, кращим жінкам і чоловікам. Тому в тебе немає вибору. Долучайся, ти сам пришвидшиш процес. Олексій, я дуже дякую. Звісно, на концертах. Олексій, дуже дякую за цю розмову, глибоку розмову, важливу розмову. І дуже сподіваюся, що ми вже скоро побачимось в офлайні за нашою перемогою. Дякую, Олексій. З нами був сьогодні гурт «Фаренгейт». З вами була я, Яна Вінюкова. І це був Human Rock Life на першому волонтерському телеканалі IUA. І я нагадую, що разом ми Rock Life, скеля життя, і ми переможемо. Ніби нас їх забанили. Нахрібляйте, даємо себе.